Шановні сміляни і небайдужі люди, родина Діми Бойко, хлопчика зі Сміли, якому 3 роки тому було діагностовано лейкоз і 2,5 роки тому екстрено збирали на трансплантацію кісткового мозку, просить про наступну допомогу у зборі коштів для проходження дитиною контролю у серпні 2021 року. Так як дитина при поверненні додому продовжує дороговартісну терапію та мають місце значні адміністративні витрати, переклад документів щомісяця до інституту та витрати, не передбачені лікуванням, родина була не в змозі збирати необхідну суму. Окрім діагностики і обстежень в інституті, потрібні чималі кошти на переліт у 2 сторони та проживання. Ще точно невідомо, але не виключена можливість перебування в карантині, а це додаткові витрати на житло. У зв'язку з потребою перебування Діми поточного і наступного року під наглядом мами працює тільки тато, тому родина просить допомогу. Номери карток мами Діми Бойко, на які ви можете перерахувати свою допомогу, ви бачите на екранах. Допоможіть, будь ласка, цьому сильному, сміливому і життєлюбному юнаку подолати свій шлях до абсолютної перемоги.